Поєднати, здавалося б, непоєднуване живопис та гральні карти у 1975 році вдалося канадцю Ель Раману. Свій витвір мистецтвознавець назвав «Ох, карти», використавши вигук, що з англійської перекладається як «подив». Метою такого експерименту було винести мистецтво з галерей, наблизити його до простого народу. Карти можуть допомагати розбиратися в сімейних затрудненнях. Тобто ми можемо працювати з сім'ями, ми можемо працювати з травмуючими ситуаціями, ми можемо працювати індивідуально для самопознання, саморозвитку. Використовувати метафоричні карти у психотерапії перший почав Моріц Егетмейєр, який розглядів у картах дієвий метод, як підштовхнути людину до відвертої розмови про себе та свої проблеми. За словами психотерапевтів, досить часто людина просто не може сформулювати та конкретизувати те, що її не влаштовує або задає дискомфорту. Карти ж допомагають їй виразити проблему, що вже є першим кроком до її вирішення. Зараз існує вже, да, 17 колод, і вони всі були створені в тандемі художника і терапевта. І кожен, ну от я сьогодні представляю вам базовий набор, той, який являється, ну, помогает решать очень многие проблемы. Остальные колоды, они просто добавляют, расширяют спектр этих задач. До основных видов карт належать Ох, Коуп, Еко, Сага та Персона. Кожен психотерапевт обирає колоду відповідно до поставленої проблеми. Для з'ясування певних сімейних питань використовується колода Персона, що складається з набору облич, в якому кожен може знайти себе. Для роботи з травмами та пошуком відповідей використовують колоду Ох карт. Карти можуть використовуватися як окремо, так і в поєднанні з іншими колодами. Все залежить від проблеми клієнта та професіоналізму психотерапевта. В Україні медитативні карти з'явилися нещодавно. Олександр користується картами вже півтора року. Відтоді, як йому подарували першу колоду асоціативних карт, Ох-колоду, привезено з Германії. За словами хлопця, такий метод психотерапії в Україні практикується лише у великих містах – Києві, Харкові, Львові, Дніпропетровську та Одесі. А зараз ці колоди використовуються всіми помогающими профессиями, то есть воспитатель в детском саду может использовать колоды для работы с детками, для создания сказочных историй, для развития их коммуникации и так далее. Преподаватель в вузе, у меня есть такие знакомые, которые преподают английский язык с помощью этих карт, может использоваться в бизнесе, то есть в работе с организациями. Карти використовуються у роботі як з дітьми, так і з дорослими. Головне – це готовність людини говорити про себе іншій людині, тобто психотерапевту. Прагнення віднайти проблему та вирішити її.